Прогноз погоди на понеділок – 31 жовтня. Схід сонця – 7 година 32 хвилини. Захід – 17 година 38 хвилин. Місяць у Скорпіоні – 2 місячна доба. За народним календарем 31 жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує 9 годин. Наші пращури 31 жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду на найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається. А ось якою буде погода 31 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 31 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. У день очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер північно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день плюс 7 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується 0 плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 5-7 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!